Паніка і масова евакуація в Німеччині. Люди зі слізьми на очах дивляться, як вода заливає їхні домівки. Нищівні повені охоплюють чимраз більше території, трощать греблі і спиняють потяги. Рівень води в річці Ельбі сягнув історичного максимуму. Синоптики кажуть, далі буде іще страшніше. 6 днів магдебуржці тягали мішки з піском, сподіваючись урятувати свої помешкання від повені. Та марно. У багатьох будинках вже клюпоче вода. 7 метрів 46 сантиметрів. До такого рівня піднялася Ельба. Це вчетверо більше за норму. Подружжя Наганів разом із сусідами з острахом спостерігає, як прибуває вода. У нас депресія, страшна депресія. Що з нами буде? Чимало людей вже евакуювали. Ми теж готуємося покинути домівку. Ельба от-от зальє береги. Містечко Фішбек цілком накрило водою, коли стихія прорвала тамтешню греблю. Всіх мешканців евакуювали. Лише в Саксонії оселі довелося покинути 23 тисячам люду. Моя дружина, діти та мати відбули учора, а я лишився, аби доглядати кота та папуг. Утім, сьогодні прийшла поліція і сказала, що треба їхати всім. Лише в Німеччині жертвами стихії стало 7 людей. Загалом у Європі цьогорічні повені забрали 21 життя. Знеструмлено цілі міста, не працюють школи і магазини, спинився рух швидкісних потягів, затоплено автобани. Франкфуртський міжнародний аеропорт через негоду скасував 60 рейсів. Збитки вже сягнули 6 мільярдів доларів. Це трагедія історичного масштабу. Її наслідки відгукуватимуться роками. Тому постраждалі отримають від уряду 100 мільйонів євро. Ще й без жодних бюрократичних зволікань. Синоптики попереджають, на сході Німеччини вода прибуває надалі. Пікових позначок її рівень сягне наприкінці тижня. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.